Вероніці 9 років, 5 з яких вона займається образотворчим мистецтвом. Сьогодні дівчинка вже не вперше бере участь у такій виставці. У художньому салоні представлені не лише роботи таких досвідчених художників, як Вероніка, але й дебютні. Так вперше на загал свої малюнки показує Анастасія. Їй 10 років, але малювати почала лише 8 місяців тому. Я найбільше люблю малювати різну природу та різні пейзажі. Та ще я люблю щось видумувати та малювати. А я люблю малювати квіти. На сьогоднішній виставці представлено дерево життя. У мене є овочі, квіти, я себе малювала. На експозиції представлені роботи не лише вихованців полтавських гуртків образотворчого мистецтва, а й гостей з області. Багато робіт прибули до художнього салону із Опішні. Юлія Перепьолкіна, ось ми бачимо її ультрамарін студія. Вона якось так з Юрієм Олексійовичем зустрілася і запропонувала свою пропозицію зробити дитячу виставку. Гості салону, діти та їхні художні керівники в один голос запевняють, що такі виставки необхідні для юних талантів. А ще вони мріють, щоб такі експозиції стали традиційними. Ідея прийшла, мабуть, тому що ми постійно звертаємо увагу на дитячу творчість. Я думаю, це майбутнє, це найголовніше. Тому проходили виставки дитячі і Максима Мазура, 5-річного хлопця, а зараз вже члена спілки разом з батьком своїм. І спільні були виставки. А цю виставку ми вирішили взагалі назвати фестиваль дитячої творчості.